Доброго дня, з вами компанія Tech Farming. Сьогодні ми знаходимося в Київській області, Іванківський район. Ми перевладнуємо сьогодні два нових культиватора пропашних КПК 5.6 Оріхівського машинобудівного заводу. Це ось один ми перевладнали, але у нас другий там навішаний. Сьогодні розповімо, це звичайна механічна система дозування, яка включає в себе насос, ротаметр і регулятор обертів. Це і форсунки шайби. Тобто механіка проста. Так, сьогодні у нас, як бачите, він новий. Можете подивитися на його секцію, яка складається із 5 стрільчастих лап. Нема тут кронштейна під наш робочий орган, долоток керемоски. Тому тут таке от цікаве рішення. Ми короткі сроки робили. У нас були кронштейни кріплення шлангочок під сівалку Потінгер ТРСМ, і ми її чуть-чуть адаптували. Тобто там на болт прикручено, тут на залізний хомут стальний черв'ячний, і так як ми робили на сівалку. В принципі, должно файно працювати. Так, форсунки у нас тут ігор. Звичайні 4 PCI. Трубочка у нас, бачите, все на швидкоз'ємах, так як у нас на нашому робочому органі 10 трубка, тут у нас 6, тому використовуємо і шосту шлангочку. Так, нема в нас тут трубки ніякої нержавійки, це вже я оговорився. Просто у нас йдемо на стяжечці. Будемо ще сюди доставляти гнійники, буду ставитися ще сюди ці трубочки і на крайніх лапах по одній з внутрішньої сторони. Заправочний кран і це стандартний наш керем. Просто ось в такому цікавому виконанні. В принципі, культиватор так, що файно поле, так що він не тільки буде в нас і бур'яни знищувати, міжряді прополювати, а й підживлювати буде наші кукурудзу, соняшник. Навіска піднімається, у нас вмикається подача. Це у нас два роз'єма вживлення насоса і кінцевий вимикач. В кабіні у нас закріплений регулятор обертів. Ось там. На цьому терені цікаві робочі органи з регулюванням глибини. У нас опорне колесо регулюється стільки, тут долупка з лапами стрільчастими. В принципі, такий от цікавий екземплярчик. Зараз ми будемо другий доробляти, випускаємо і через пару днів ми прийдемо, допрацюємо це все. Запустили другий агрегат. Тож ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, далі буде цікаво.